Молодіжна громадська організація КР «Клін Сіті» виступила ініціатором проведення суботника. Місцем прибирання став парк Шахтарський, а саме лісова його смуга біля річки. Підтримати активну молодь прийшли небайдужі городяни та активісти однієї з організацій Великої гірничої промислової групи. Дуже добре, що є в нашому місті такі організації, особливо молодіж, яка, в принципі, хочет изменить наш город к лучшему, сделать наши парки более комфортными для отдыха, соответственно, более чистыми и красивыми. Прийшли цілими родинами. Акція у вихідний – нагода провести час із дітьми і дати позитивний приклад наймолодшим. Дуже мені подобається ця ідея, коли люди самі вкладають свій труд в наведення порядків, приобщають до цього дітей. Соответственно, потім ми вже не, ну, ті люди, які прийняли участь, вони вже не будуть мусорити. Во-вторых, они будут подтягивать других. Я мешканка Металургійного району, и тому моє прагнення зробити добро для рідного міста привело мене на 44-й квартал. Такі акції привертають увагу до проблем довкілля, і нам потрібно обов'язково брати в них участь. Несомненно, радує то, що ми от всі вместе здесь, именно от командой, активні ребята, молодые в основному, тому що ми самі молоді, то есть активні ребята такі же молоді, к нам підтягуються, участвують другі організації, то есть підтягуються все більше і більше людей. Добрий початок. Лише половина справи, кажуть організатори. Такі екоакції вони планують зробити традиційними. Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.